Доброго вечора. В етері програма «Сьогодні головне». Я Ольга Мацканіч, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. 94 тисячі людей залишились на постійне проживання на Черкащині. Про це повідомив голова Черкаської військової адміністрації Ігор Табурець. Відповідно, попит на житло в Черкасах продовжує зростати. Нині до 20 охочих на одне помешкання середньої цінової категорії. Ми обговоримо, як знайти житло в Черкасах та в області, які ціни та які варіанти по поселенню для тимчасово переміщених осіб. У нас в гостях головна спеціалістка управління цивільного захисту Тетяна Глинська та ріелторка Людмила Горбачова. Вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. Пані Тетяна, скільки наразі офіційно переселенців знаходяться, зокрема, в місті Черкаси? Дане питання, воно не може сказати 100%, скільки людей залишилось. Я можу назвати цифру, ту, яка кількість людей звернулася до нашого, вибачте, єдиного гуманітарного центру для того, щоб отримати допомогу в поселенні, в розміщенні, де людині розміститися. Це майже більше, ніж 14,5 тисяч на сьогоднішній день. Кількість людей, я можу ще сказати інформацію про те, скільки людей отримали довідку, як внутрішньопереміщена особа в департаменті соціальної політики міської ради. На сьогоднішній день це майже 9 тисяч. Але якщо ще врахувати, що включно до 29 квітня черга ще понад 7 тисяч осіб, то можна стверджувати, що саме ці люди, мабуть, залишаться в Черкасах на тривалий термін проживання. Якщо говорити про тих, хто звернувся для того, аби ви їх поселили, чи вдалося розмістити цих людей? Наразі проблем щодо розселення в нас як таких немає. Єдине є питання, що люди хочуть краще, ніж ми можемо запропонувати. Якщо люди просять окреме житло, люди просять якісь умови, які ми не в змозі надати, але ми в змозі надати безкоштовно місце проживання, ми в змозі забезпечити усім необхідним, усіх, хто звертається, надати допомогу в усьому, чому ми можемо, і, зокрема, в усіх комунальних закладах, де ми їх розміщуємо, в комунальних гуртожитках, в нас присутнє харчування, і, до речі, це гаряче харчування, і люди наразі задоволені. Тобто, якийсь час можна прожити. Пані Людмило, з якими запитами звертаються до вас, коли шукають житло в оренду? Ви знаєте, в нас бувають різні запити. Це буває і дорогий сегмент, і більш простіші варіанти. Якщо це більш простіші, то часто в запиті, я прошу багатьох клієнтів, які мені телефонують, писати все на Viber. І часто звучать запити, що спальне місце, пральна машина – і холодильник. Бувають такі навіть випадки. Якщо це більш дорожчий сегмент, то відповідно і умови мають відповідати тому сегменту, якого є ціна і дорожчою. Який сегмент більш популярний? Середній сегмент. Середній сегмент однозначно більш популярний, популярніші більш двох-трьохкімнатні квартири. Якщо в мирний період, скажу відверто, трьохкімнатні квартири як оренда взагалі були не актуальні, більшим попитом завжди користувалися однокімнатні квартири, то наразі це запит двох, трьох і навіть чотирьохкімнатні квартири. Однокімнатні, ну, там менше можна розмістити людей. І запит більше на двох-трьох, де своя є теж хороша цінова політика. Взагалі, потік бажаючих на оренду житла за останній час, він якось змінювався, чи він стабільно там високий, низький, середній? Однозначно змінився, і змінився він не те, що з перших днів, а з перших годин початку війни. Якщо почалася війна 24 лютого, то у 8 ранку вже мені були дзвінки про оренду квартир у нашому місті. У 8 ранку, що раніше це було взагалі непритаманно, коли дзвонили люди з 9 з 10. З того часу минуло майже 2 місяці. За цей період часу попит зростає? Зростає, і він абсолютно не спадає. Є трошки, уже з'являється, слава Богу, статистика тих людей, які до нас заїхали. Наше місто спочатку було більш транзитним, але багато хто зупинявся і проїжджав, коли не знаходили житло на оренду у нашому місті, вони навіть їхали в інші області. Зараз у нас більш воно вже так стабільне, наше місто стабільне для переселенців, правильно?
правильно ось це говорять, що в нас дуже багато переселенців, я не знаю, по статистиці, тому що ще ж є та статистика, яку здають і ріелтори. І на одну квартиру дуже багато бажаючих. Опять же, якщо таки двох-трьохкімнатна квартира, це може бути і по кількості і 10 осіб, ну, 10 запитів на один і той же сегмент, і на одну і ту ж саму цінову політику. Зрозуміло. Чи є ще вільні квартири? Чи можна ще щось знайти? Вільні, вони, звичайно, є. Тому що хтось десь, вже в мене є в практиці, коли люди із Сум приїхали, місяць тут побули і назад повертаються. Звільняється таким чином квартира. З'являються вільні квартири, коли хтось все-таки зважився здавати свою нерухомість в оренду. Тому що є ще той сегмент орендодавців, які бояться, які хвилюються, перестраховуються і вже, можливо, вони ну, щось вирішили. Звичайно, ще такі люди. Раніше, ну, якщо говорити, опять, адже по статистиці за оці всі дні війни, то раніше їх було більше квартир вільних. Зараз їх все менше і менше. Заповняються, заселяються. Будемо говорити про це детальніше. Власне, наші журналісти, колеги з новин також розбиралися в темі. І детальніше про оренду житла в Черкасах ми можемо подивитися у наступному сюжеті. На кухні черкаської квартири чернігівка пані Оксана готує семирічному сину Артему його улюблений сніданок – смажені тости. Бутербродницю, говорить, привезли із собою. Бутербродницю, ну і таке, брали посуд, тому що не знаємо, раптом нам прийдеться переїжджати далі, то є такі квартири, де взагалі нічого нема, то щоб було в чому готувати. У Чернігові сім'я Лавських має власну квартиру. Цю винаймають п'ятий день. За місяць, каже пані Оксана, сплачують 6 тисяч гривень і додатково за комунальні послуги. Ми натрапили на цю квартиру, що тут ціна нормальна і умови, тому що до цього ми ж телефонували, я сиділа з 5-ї ранку на OLX і просто намагалась вхопити кожен квартиру, яка з'являлася, але все, там ріелтор розказував, що по 15 чоловік уже на цю квартиру. І ми ходили на такі квартири, де, ну, тобто, якість цієї квартири не відповідає ціні. Разом з мамою пані Наталя вигулює карликового пінчера «Глорі» у дворі черкаської багатоповерхівки. З Харкова вони приїхали 10 днів тому. Вимоги до помешкання мали мінімальні, розповідає жінка. Просто чиста постіль. Просто чиста постіль, хоча б ліжко. Тому що ми більше 40 днів були у підвалі. І ситуація така, що ми не особливо прискіпливі. Якби тільки чисто та тихо. Власниця квартири, яка нині за кордоном, показувати помешкання не дозволяє, говорить пані Наталя. Житло вони знайшли через ріелторів. Наплив, я так розумію, зараз. Наплив, я так розумію, переселенців зараз великий, і кожен хапається за будь-яку соломинку. І всі ж приїхали – сім'ї, діти, тварини. Все ж і всіх брали із собою. Ніхто нікого не залишав. Сім'ям з маленькими дітьми, літнім, самотнім, а ще людям, які привезли з собою тварин. Усім намагаються знайти житло черкаські ріелтори, говорить одна з них Надія Калашник. Від початку війни ми, співдружність ріелторів, вирішили все-таки не брати комісію. І два тижні ми працювали взагалі, неважливо, який це був сегмент, дорогі квартири чи дешеві, ми не брали комісію взагалі. Станом на зараз, звісно, домовленість у нас була така, що до 5 тисяч ми також наберемо, все, що вище, звісно, беремо. Але якщо люди просять, також робимо знижки. В принципі, готові йти на будь-які поступки, аби тільки було по-нормальному, по-людськи. З орендодавцями працівники агентств нерухомості також проводять бесіди, розповідає ріелторка Людмила Горбачова. Я коли приходжу на квартиру і клієнти мене знають, не знають, я їм називаю декілька варіантів цін. І от одна, я говорю, ось це буде нормальна. Вся, яка буде вища, оце моя фраза, це буде мародерська ціна. І в мене жоден клієнт, я вам чесно скажу, жоден клієнт не здав за мародерською ціною. Протягом останнього місяця ціни на оренду житла в Черкасах зросли на 20%, говорить Надія Калашник. Якщо брати у відсотковому співвідношенні, ціни зросли десь мінімум 15-20%. Це такому на дешевшому сегменті. Якщо ми беремо квартири, які були від 8 тисяч, то тут, можливо, навіть і зросли і до 30-40%. Тому що, в принципі, це вже комфортні, кращі умови.
На початку війни люди їхали через Черкаси транзитом, тому шукали житло на день чи два, додає пані Надія. Нині ж укладають угоди з орендодавцями на терміни від місяця до року. Але знайти житло, додає ріелторка, нині дуже складно. Отже, в сюжеті ми почули, що вартість житла наразі зросла. Взагалі, за яку ціну можна в Черкасах зняти житло зараз? Ціни є різні, як і раніше були, і моя улюблена фраза «все залежить від адекватності власника». На сьогоднішній день це нічого не змінилося. Ціни є і однокімнатних квартир і за 3, і за 4 тисячі. Головне, щоб вони відповідали вартості заявленої ціни. Оце важливий момент. Не так, що коли квартира дорога, і у людей поняття «дорога» – це дорого, але вона не відповідає тому статусу. Тобто, якщо це VIP-сегмент, то це має бути і ціна відповідна. Якщо це простий жилий стан, відповідно і ціна точно така ж сама. 3-4 однокімнатна квартира може бути. 5-6 тисяч – це вже буде однокімнатна краща, 8, 10, 12, 13 будуть 2-3-кімнатні в залежності від стану. І, звичайно, новобудови з хорошим якісним ремонтом від 15 тисяч. Угу. Зрозуміло. Якщо повернутися до варіанту, яке надає місто, ви на початку зазначили, що тимчасово евакуйовані люди можуть розміщатися безкоштовно на певний період часу. До речі, чи обмежений цей час перебування? Яких... Так, я зрозуміла. Значить, трошки введу в курс, якщо можна. Заздалегідь міською радою проводилася робота щодо тих заходів, які можуть трапитися. Надзвичайні ситуації, в даному випадку особливий стан, війна і так далі. Тобто перелік тих місць, де ми можемо розмістити людей, у разі чого, він у нас вже був визначений давно. З початком воєнних дій цей перелік був оновлений, і він щодня розширюється. Розширюється і він коригується. Є та команда, яка от безпосередньо на гуманітарному центрі, ну, якщо відповідно до нормативних документів, то називається це місце, це приймальний пункт евакуації. Ми назвали для зручності гуманітарний, єдиний гуманітарний центр Черкаської міської ради. Це перше, що було зроблено в перший день війни. І, відповідно, була зроблена велика база, яка містить як групове поселення, так і індивідуальне. Індивідуальне поселення в більшості своїй становиться ті люди, які відразу звернулися до центру або телефоном, або прийшли, або приносили, скажімо, продукти, чи одяг, чи медикаменти, і вони взнавали, що можна надавати своє житло. Ми вносили в базу всі контакти, їхні побажання щодо, як казала Людмила, чи з тваринами, чи без тварин, чи мами з дітками, чи можна похилого віку. Все це в базі є, і база ця постійно коригується, вноситься зміни, відмічається, чи заселили, і так далі. І ще, який дуже важливий момент був зроблений нами, нашою командою, це коли люди приїжджають, а наплив, якщо ви пам'ятаєте, то це був, як правило, нічний більше час, приїжджали автобуси, по 27 автобусів людей, дуже багато ми їх зразу селили, але в будь-якому випадку, якщо ми даємо людям житло, людина повинна заповнити анкету, ми повинні перевірити їхні дані, перевірити паспортні дані, чи є якісь потреби. Все це треба узгодити і зрозуміти, куди ж ми цю людину направляємо. І люди, ті, які звертаються безпосередньо з тим, що вони можуть розмістити в себе людей безкоштовно, можливо, якусь символічну суму, можливо, за комунальні послуги, хоча багато людей внутрішньо переміщених готові сплачувати якісь кошти, але щоб кращі умови були, то ми пішли тим шляхом, що ми розробили направлення, яке даємо цій людині, і він, коли вже їде безпосередньо до власника житла, чи власник сам приїжджає за цією людиною, чи за сім'єю, то вже має документ, який засвідчує те, що всі документи цієї людини перевірені, і вже немає такого остраху, розумієте? Тобто, але я хочу звернутися, що незважаючи на те, що на сьогоднішній день ми можемо розміщувати в групове
людей, це заклади освіти, як я казала, десь в гуртожитках, це є приватні у нас хостели, відкриваються постійно і умови досить непогані, але все одно це групове. Навіть гуртожитку це там 2-3 особи в кімнаті, непогано. Це не окрема квартира. У нас є і окремі квартири, але дуже хотілося б, щоб люди не боялися і все-таки зверталися до нас, ну, надавали можливість свої, розмістити в своєму житлі. До речі, якщо я закликаю, що в кого є можливість, все-таки заходити на сторінки, офіційні сторінки гуманітарного центру, це і на Фейсбук, і в Телеграмі, щоденно оновлюється інформація щодо потреб. А потреби в нас, ну, уявіть собі, що щодня приїздить біля 600 осіб. І, ну, щонайменше половина просять просто зубну щітку і пасту. Такого миючі різні засоби. Mm-hmm. Тобто ми даємо набори для харчів на перші, на, там, до 3 діб. Це для тих, які індивідуально поселяються. Але, ще раз наголошую, в школах і в гуртожитках нашої комунальної форми власності цілодобово трьохразове гаряче харчування. Тобто люди ні за що не сплачують. Є можливість і прийняти душ, і помитися. Ну, все є. Дуже гарні умови. І ось ви закликали долучатися до допомоги. Ми також приєднуємося до цього заклику. І хотілося б озвучити, що є номер телефону, за яким можна подзвонити для того, аби повідомити, що у вас є помешкання, в якому ви могли б помістити людей тимчасово евакуйованих. Зараз ви бачите у себе цей номер телефону на екранах. Якщо озвучити, це 096-01-32-14-14. Записуйте і не бійтеся справді приймати таких самих українців, як і ви. І ви знаєте, багато людей справді відкритих до цього. Наші новини також робили про це сюжети. І, зокрема, один із сюжетів можете переглянути просто зараз. 20 будинків для людей, які тікають від війни, підготували жителі одного із сіл Черкащини. Детальніше про це може розказати Ірина Філенко. Це наша кімната, ми її обладнали, це горище це наше, ми її обладнали, ну, якби для жилого, може зараз і зараз людей сюди прийняти, бо це взагалі-то була дитяча кімната. Кімнату на другому поверсі будинку облаштував у дитинстві для двох синів чоловік Олени Нишпори. Зараз це одне із місць, де можуть жити переселенці. Ми сюди можемо прийняти людей. Ну, треба, якщо буде холодно, ми сюди щось утеплимо, якщо буде в хаті зайнято все. Так що без питань. Для проживання на першому поверсі все необхідне – спальні теплі місця, гаряча вода, туалет та кухня. Кілька днів тому з Черкащини додому в Охтирку повернулася сім'я із Сумщини, яка місяць проживала у родині Нишпор. Вони 24-го сказали, що в них вже йшла військова техніка, вони 8 днів були в підвалах, а потім зателефонували і приїхали сюди до нас. І місяць до нас жили, вони буквально ось на цій неділі тільки від'їхали. Але їхали ми просто вже наскільки рідні зробилися. Поїхали, ну кажуть, не дай Бог, що можна, я говорю, навіть геть не дзвоните, день, ніч, ви просто їдете як додому сюди. Готові, говорить жінка, знову прихистити сім'ю, особливо з маленькими дітьми. Ми ж залишали їх тут, ми їхали з чоловіком по своїх справах, приїжджали. У мене таке враження, наче мама вдома була. Борщ наварений, каша зварена, ці люди самі готовили. Ну, все, от довіряти, треба довіряти і ніколи того не боятися. На москвичі у дворі майорить український прапор, а у власному будинку приготували безкоштовну кімнату для 3 переселенців. Так переживаємо період війни, каже черкащанка Олена Шинкаренко. Не можу здержати слів, я плачу за кожною дитинкою вбитою, там як покажуть, і за кожних людей. Своїх же шкода, як, а вони ж теж все одно наші, українці. Це дивлюся, телевізора я не можу. А ще де діток побачу. Готові, хай приїжджають, хай живуть у спокої, хай приїжджають. Подружжя Шинкаренків допомагає не лише житлом, а й віддає їжу для української армії. Завіз дід мішок картоплі на армію, а це садимо важко, отако важко, але садимо.
Сади, мабуть, у нас четверо дітей, вісім онуків, п'ять правнуків. Я запрошую, ви можете зупинитися, поїсти, відпочити і йти собі, і підемо з вами шукати. Сядемо на машини, поїдемо по цим хатам, будете собі шукати. Захочете, там якась пара залишитись тут. Світлана Сімборська показує кімнату, в якій є місце для двох людей з дитиною. Жінка ініціювала пошук житла у селі, де живе її батько, і опублікувала інформацію у соцмережах. Показує блокнот, в якому записано телефони тих, хто готовий прихистити людей. Я побігла по селі, якого бачила на подвір'ї, на вулиці. Зовсіма зупинялась, розмовляла і питала, чи є десь хати, чи приймете ви людей. От, залишала свій номер телефону, тому що люди потім передзвонювали, там пригадали щось, знайшли чийсь номер там, да, і давали мені. Спочатку я написала для Миколаївських, але потім дуже великий відгук пішов на цей пост. Люди почали телефонувати, писати і питати, чи можна з Донецька, чи можна Харкова. Я кажу, звісно, можна. Просто, ну, зробіть свій внесок от в наше майбутнє, да, і в перемогу, і збережіть собі життя. Ось такі люди, які готові прийняти в себе тимчасово переміщених осіб. Пані Людмила, чи були у вас такі випадки, коли пропонували віддати житло безкоштовно для життя або з якусь символічну плату для життя тимчасово переміщених? Ви знаєте, були. Хочу зауважити, що до нас, до ріелторів, звертаються як до професіоналів, тобто ті, які здають не безкоштовно житло. Так? Тобто це людям треба розуміти, що ми ріелтори, і волонтери – це різне між собою. Хтось обирає бути і ріелтором-волонтером, але в більшості так, ми ріелтори. І є люди, які в мене особисто зверталися і кажуть, що от ми хочемо, кому ви вважатимете за потрібне, що ви бачитимете, що люди не можуть оплачувати. Звичайно, пропонуйте нашу нерухомість. І скажу відверто, коли люди з таким запитом звертаються до мене, що хочуть здати свою нерухомість безкоштовно, відповідно, я свої послуги теж нічого не беру взагалі. Тобто, з яким запитом до мене звернулися, я віддаю точно так же ж само. І якось так відбувається, що по моїй статистиці, ті, хто хоче здавати безкоштовне житло, це люди, ті, які на даний момент сьогодні українці перебувають за кордоном. От в більшості так. Пані Тетяна, як можна звернутися до вашого центру за допомогою? Дуже зручно. Наш центр розташований в центрі міста. Адреса: вулиця Благовісна, 170, на перехресті Надпільної і Благовісної знаходиться, на базі Черкаського будинку культури імені Івана Кулика. Працює наш центр цілодобово. Ви можете під'їхати особисто і подивитися, як він працює, яка кількість людей там працює, скільки волонтерів, скільки працівників міської ради. Ну, так, для статистики це близько 140 осіб. Це наскільки злагоджена логістика, допомога. Кожен, хто звертається, я, до речі, щиро дякую всім волонтерам, всім працівникам. Мені дуже подобається наша команда, як ми працюємо. І хотіла б все-таки ще раз попросити людей не боятися надавати своє житло, навіть якщо ви готові брати кошти, все одно давайте цю інформацію в центр, бо, по-перше, людей, яких ми вам направимо, обов'язково ці люди будуть, їх документи будуть перевірені, вам не треба буде переживати з цього приводу. По-друге, звертаються, обов'язково до нас звертаються люди щоденно, ті, які готові сплачувати і за комунальне, і за житло, але не можуть його знайти. Будь ласка, залишайте свої контакти, телефонуйте, приходьте особисто. Ми завжди відкриті. Як я казала, ми завжди висвітлюємо в засобах масової інформації різні історії. Їх дуже багато щоденно, але одна так історія мені до душі запала. Я не буду називати імен. Приїхала жінка, вона до останнього не хотіла покидати свій дім в Чернігові, але в останній вже коридор вона все-таки вирішила виїхати зі своєю сім'єю. Спочатку вони до Києва приїхали,
а вже з Києва приїхали сюди і звернулися до нас в центр. Вони приїхали автобусом, їх привезли. І коли ми запропонували помешкання з господарем проживати, вона спочатку так неохоче, але коли буквально пару днів назад вона прийшла і настільки була щира і дякувала, що той чоловік, який їх прихистив, він військовослужбовець, сам ветеран Афганістану, і він настільки щиро до них віднісся, що навіть не почав її мамою називати. Вони почали жити однією родиною. І вона сама зараз приходить вже і допомагає в центрі, чим може. Тобто серед помічників в центрі, волонтерів, дуже багато людей, які самі є вимушено переміщеними. От дуже багато таких історій цікавих. Зрозуміло. Ми з вами говорили про ситуацію в місті, де тут можна знайти житло, а власне, як вирішується питання житлом для тимчасово евакуйованих в області, про це нам розказав голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Давайте подивимось. Використовуємо безпосередньо вже навіть об'єднані територіальні громади, села, селища, де вони з задоволенням мають змогу поселитися і приватні будинки. Таким чином запас в області нам ще дозволяє без зайвого навантаження на область, на нашу економіку, на інфраструктуру розміщувати, ще близько 30 тисяч ми можемо розміщувати. Керівництво нашої країни опрацювало цілу програму щодо будівництва житла для внутрішньопереміщених осіб. Вона наразі на стадії завершення. Ми вже подали певну інформацію щодо наявності недобудованого житла, щодо наявності земельних ділянок, де можливо будівництво з самого початку. І наша область війшла в ту категорію областей, де саме передбачено буде цією урядовою програмою розпочинати будівництво або завершувати будівництво саме для категорії внутрішньопереміщених осіб. Отже, ми почули, які плани в області. Пані Тетяна, до вас люди з області звертаються за допомогою? Так, до речі, дуже добре питання, гарне. В нашій базі є перелік тих помешкань, які знаходяться не лише в Черкаській області, а навіть за її межами і навіть за кордоном. Тобто телефонують, дають контакти, люди, які готові прихистити тих, які приїхали до Черкас. І навіть є такі, що приїжджають і забирають, сім'ї везуть. Це як села і міста, що знаходяться недалеко від Черкас, так і далі. Це, можна перерахувати всі. Всі, які є. І люди, до речі, погоджуються, бо приїжджають не тільки місцеві мешканці, але і сільські, які і хочуть навіть, щоб чи можна десь в село і так далі. Да. Чи звертаються до вас з області, чи пропонують своє житло, чи, можливо, просять знайти житло для оренди десь? З області звертаються, але дуже рідко. І вже коли в нас, наприклад, по Черкасах людей ми не можемо ніде заселити, то вони вже навіть пишуть і просять, що хоча б уже десь кудись, але, чесно кажучи, не так область, як район. Більше пригород Черкас. До мене особисто і до нас, до моїх колег звертаються по місту, тому що вони конкретно звертаються в місті Черкаси. І хочу підтримати Тетяну, теж закликаю людей, щоб вони не боялися здавати своє житло в оренду. Теж є крутий випадок, коли мої клієнти дуже боялись, а в кінці сказали: і одіяла дамо, і посуд дамо, і все дамо, і в кінці слова: та що ж ми, не українці? І після цього, без проблем обнімаються, скажімо так. Приєднуюсь до ваших закликів. Справді, ми маємо пам'ятати, що ми всі українці, ми маємо підтримувати один одного, особливо у такі важкі часи. Тому, якщо у вас є можливість допомогти житлом, прихистити у себе людину, яка тимчасово евакуйована з інших міст, не таких безпечних в Україні, ви зараз бачите в себе на екрані номер телефону, за яким можна звернутися. Це номер телефону центру допомоги і повідомити про таку можливість допомоги
допомогти іншим людям. Ну, а я дякую вам за розмову. Ми говорили про те, як знайти житло в Черкасах, які ціни, які варіанти по поселенню для тимчасово переміщених осіб. Наша програма підходить до завершення. Бережіть себе і пам'ятайте, Україна переможе.